Разом зі становленням південного комбінату та його житломасиву розвивалася 11-та міська лікарня. Відкрившись як здоровий пункт на гірничо-збагачувальному комбінаті, нині 11-ка є одним з провідних лікувальних закладів міста. Відома лікарня своїм радоновим відділенням, де нині проходять реабілітацію воїни АТО. Колектив закладу налічив близько 300 чоловік, котрі безмежно віддані своїй справі. У мене тітя була медсестрою, і ще з раннього дитинства я мечтала бути врачом. З першого курсу інституту я вирішила стати хірургом. Люблю свою професію за те, що оказую допомогу больним, оперирую їх, спасаю їх життя. Вибори професії ніхто не зіграв. Я виходив із села, родині християні. А выбор профессии был совершенно случайный. Я служил в армии, служил в спортроте, получил травму, лежал в госпитале. И после этого я захотел стать врачом. Цей колектив за 60 років прийшов чимало, однак і зараз працювати непросто. Але злагоджена робота персоналу і собічна підтримка з боку міста додають упевненості в подальшому успіху. Ці люди, безусловно, за всі ці 60 років зробили багато добра. Я уверен, десяткам тысяч наших криворожан. И самая главная заслуга любого трудового коллектива – это, безусловно, благодарность людей. Но мы, безусловно, хотим, чтобы труд этих замечательных людей был оценен не только благодарности наших криворожан, а и на государственном уровне. Если у города есть возможность, независимо от того, какие тяжелые времена, город должен помогать своим землякам. Поэтому около месяца назад мной было подано обращение в адрес городского головы Юрия Григорьевича Вилкула, предложение, исходя из возможностей городского бюджета, о проведении индексации заработной платы работникам вторичной медицины, которая изначально была не запланирована. Кроме этого, возобновление с сентября месяца так называемые выплаты за качество работы первичной медицины. И на это уже деньги найдены, найден механизм финансирования, а это порядка 60 миллионов гривен. Чимало господарських питань лікарні було вирішено за підтримки депутатського корпусу міста і району, а також силами підприємств. Сьогодні допомогу у закладі отримують не лише криворіжці, а й жителі різних куточків України. Можна багато перечислять людей, які своєю життю доказали, що для подвига достаточно честно, добросовестно трудиться, отдавать всего себя делу, которое однажды избрал. Вы тот коллектив, с которого можно брать пример. Колектив лікарні завжди очолювали висококласні фахівці, серед яких і заслужений лікар України Лілія Коляда. А зусиллями нинішньої очільниці закладу – відновлення шефські відносини з підприємствами району. Сьогоднішній праздник лікарня зустрічає з, так сказати, ентузіазмом. 60 років для лікарні – це не предел, це возраст ще, як говориться, становлення. Я хочу, пользуясь случаем, поздравить всех своих сотрудников, теперешних ветеранов больницы, всех тех, которые строили, развивали больницу и в настоящее время продолжают трудиться самоотверженно на ниве здравоохранения. Зараз ці люди зняли білі халати, та повсякчас на їх плечах лежить відповідальність за людське життя. На короткі кілька годин вони – щасливі іменинники, адже історія лікарні складається з життєвих доль її працівників. Тому нагороди знайшли своїх гідних володарів, а пісні й танці додали яскравих барв святу.